Згадайте, будь ласка, в якому ви класі навчалися і який, в якому році закінчили загальноосвітню школу? Я навчалася в трьох класах – в А, Г і В. Ну, перший, четвертий клас – це був А-клас. Моя перша вчителька Кольвах Катерина Антонівна була. Я навчалася до п'ятого класу. Після п'ятого нас кидали по класах, там залежно від іноземної мови, і я попала в Г-клас, де в мене класним керівником була Фукс Галина Йосипівна. Я хочу їй передати вітання, низький уклін, тому що з нею ми працювали аж до 9 класу. Навчалася я до 9, в 9 я попала в В-клас. І самі мої найкращі роки, напевно, пройшли в цьому класі, де керівником нас була Лепих Таміла Григорівна. Ми так здружилися, нас звели два класи в один, і ми так якби вчилися 10 років. І всі спогади такі найкращі в мене про 9 клас. Закінчила я школу в 75-му році, випускниця 75-го року. Я хочу передати вітання всім своїм однокашникам, всім викладачам, які ще нині живуть, ну, вже на пенсії, бо вже ніхто не працює з них. Хочу їм побажати міцного здоров'я, тому що і Таміла Григорівна, і Галина Йосипівна, нині покійна Катерина Антонівна, всі заміняли нам на даному етапі маму. Це були наші другі матері, які піклувалися про нас, які думали про нас, які завжди оберігали нас. І ми ділилися з ними своїми якимись такими дитячими, юнацькими таємницями. Пам'ятаєте цей момент, коли ви вперше, от в перший клас, вас мама за руку привела, цей перший дзвоник, що вас найбільше здивувало? І чи дружній у вас був клас? Ви знаєте, наш дуже дружній клас був. А клас, ми такі були, нас була дуже строга вчителька. Дуже. Ми на перерві так чемно сиділи. Ну, ми настільки були дисципліновані і настільки дружні, що ми завжди якісь ігри такі гарні. Ми казки ставили, ми грали, театр робили в класі, ми грали і рібку, і колобок. Просто так на ентузіасті маленьких дітей. Перший раз я це ніколи не забуду з таким букетом гарним. Жоржин, мене мама завела на подвір'я першої школи, а забирала мене моя тітка, вже нині покійна, з школи. Вона була в 11 класі. І ми навіть собі таку фотографію зробили на подвір'ї шкільного двору. Я в першому, а вона в 11 класі. Така гарна пам'ятка. А який у вас найулюбленіший предмет був? І викладачі, можливо, от що вам так запам'яталось, якісь, можливо, з уроків, якась цікава історія, чи з життя класу? От. Хоч я музикант, але найулюбленіший предмет – це в мене була математика. Математику я любила над усе. Може, просто через те, що в мене добрий вчитель був Таміла Григорівна Лепих. Вона настільки вміла привити любов до математики, що я полюбила, і я завжди займалася своїми дітьми і з племінниками, завжди математику. Я пам'ятаю так, в мене математика то на першому місці була. А шкільні роки, вони настільки насичені, настільки вони багатогранні, що згадуєш дуже багато історій, і всі вони дорогі серцю і пам'яті. Дякуючи Адаму Івановичу, нині покійному, щенсному, він завжди, я в ансамблі співала, в хорі співала. І настільки він зумів привити любов до співу, що я пішла в музичну школу і вже потім себе не пам'ятаю без музики, бо я завжди співала, завжди грала, завжди концертувала. А ви були відмінницею в навчанні? Ну, я, скажімо, вчилася добре. Одна, дві, четвірки в мене було, а так в мене завжди було добре.
Золоті верби не росли, не хвилювалися, коли чекали дома батьків з батьківського зібрання? Ні, на рахунок того, то мої батьки були, завжди батько йшов на батьківські збори, він завжди там не хвилювався, що там за мене будуть якісь негативні. Ну, але то є дитячі роки, вони завжди переповнені. І добрим, і щось таким. І були такі сачкування з уроків, звичайно. Не без того. Чи своїх власних дітей ви віддали в першу школу чи ні? І дочка, і син закінчили першу школу. Це означає, що вона мені дорога, що я її любила, бо я віддала своє саме дорожче дітей. Ну, ви знаєте, побажання найкраще, тому що це є дім, другий дім. Ми завжди, які б не були, чи добре, чи не добре, але ми завжди йдемо додому і завжди в домі ми шукаємо розради. Так само школа. Ми завжди збираємося з нашими випускниками, що 10 років, що 5 років. У нас були всі зустрічі. Ми завжди ділимося саме, завжди з нами наша класний керівник Таміла Григорівна приходить. І нас 20-22 чоловіка, то стандартно, незважаючи на будь-який рік. Хочу побажати всім викладачам, вчителям, які залишилися і нині живуть, дай Боже їм міцного здоров'я, дай Боже їм прожити до 100 років. Нехай вони завжди черпають свою енергію з любові своїх учнів. А повірте, та любов велика, тому що ми завжди їх згадуємо, ми завжди ними пишаємося, ми завжди ними гордимося і завжди їм дуже вдячні і низький їм уклін. А тим, що нема, ну, ми низько кланяємося їм і дякуємо, і нехай їм буде земля пухом.